На Білопільщині поліцейські затримали чоловіка за вбивство знайомого. До чергової частини поліції надійшло повідомлення про можливе вбивство у селі річки Білопільської територіальної громади. Правоохоронцям зателефонували сусід, бо почули сильний крик. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції. Догадки односельчан підтвердились. Під час проведення першочергових слідчих та оперативних заходів працівники сектору кримінальної поліції Білопілля встановили, що під час спільного розпиття спиртих напоїв за місцем мешкання одного із них між чоловіками стався конфлікт на фоні раптово виниклих неприязних відносин. Не стримавши агресії, 56-річний господар будинку взяв сокиру та наніс своєму 42-річному гостю декілька ударів в область голови та шиї. Від отриманих травм потерпілий помер у кареті швидкої допомоги. Поліцейські затримали зловмисника у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі сумської окружної прокуратури повідомили чоловіку про підозру, передбаченої частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство. Слідство триває.